Незалежності комунальним виданням та більше свободи творчості жадають журналісти друкованих видань Вінниччини. Про це вони сьогодні говорили губернаторові та голові обласної ради. Планували підписати і відповідну угоду. У ній пропонували владним структурам дотримуватись права розміщувати свою інформацію не більше як на 20% від загальної площі видань. Однак вийшло не у всіх. У прес-клубі зібралась преса. Втім, сьогодні не по роботі. Відстоюють власні права. Редактори з районів приїхали на зустріч із нещодавно призначеними губернатором та головою облради. Розповідають, на них тисне громада за те, що висвітлювали дії колишньої влади однобоко. Так, у Літині невідомі побили вікна редакції комунального видання. Втім, керівництво газети відмовляється давати інтерв'ю. А от редактор піщанських вістей не мовчить. Були певні моменти дзвінки по телефону і дуже в таких нецензурних висловах спрямовані особисто імені і працівникам. Аби зняти напругу, обласна спілка журналістів разом з Вінницьким прес-клубом розробили угоду. Її пропонують підписати представникам влади та ЗМІ. Будь-яка влада, якщо вона має клепку в голові, вона хоче доносити до людей якісь там речі, які вона робить. У всій Європі це робиться на офіційних сторінках. Тобто Вінницька обласна рада, наприклад, чи Козятинська районна адміністрація викуповує сторінку. Влада, вона буде щиро радіти від того, що її прочитає, то, що вона там захоче сказати на цих 20% газетної площі, що її прочитає конкретно там кожний другий мешканець вашого району. Але у силу документу вірять не всі. Переконані, вихід один – роздержавлення комунальних ЗМІ. Я вважаю, що сьогодні оце полуміри, які нічого хорошого не дадуть. Якщо ми сьогодні хочемо серйозно говорити про нашу незалежність, то ми сьогодні повинні серйозно ініціювати роздержавлення засобів масової інформації. Ніхто ж, Анатолій Петрович, не проти, тільки не пускають. Тільки йде хтось кандидатом в президенти – каже, буде роздержавлення. І Ющенко йшов, і Юля йшла, і так далі. Всі обіцяли роздержавлення. Ніхто на нього не пішов, тому що ніхто не хоче втратити цього важеля цього. Керівництво області переконує, робитиме все можливе, аби наша журналістика розквітла на кшталт європейський. Я обома руками за роздержавлення. Я обома руками за конкуренцію, особливо в журналістському середовищі. І обов'язково держава має на рівні районів залишити щось цим колективам, як презент за роботу цих колективів. Не відходячи від суті заяв губернатора, голова облради Сергій Свитко публічно обіцяє, що укладе таку угоду із комунальною газетою «Вінниччина». Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».